Чи бачите ви якийсь позитив у державній роботі по боротьбі з корупцією? В чому є позитив? В тому, що ми почали створювати, ми як країна, інституції, які, якщо ми захистимо, мають шанс подолати не всю корупцію, окремі її елементи. Антикорупційне бюро, спецпрокуратура, НАЗК у разі зміни його керівництва, бо це, ну, жестяк, вибачте, будь ласка, те, що вони зараз творять. Нам бракує ще інституцій, але вже є її зародки. Почалися системні реформи, які вже дають результат, і відкотити, які дуже важко. Те саме ProZorro держзакупівлі, ті самі закупівлі ліків через міжнародні закупівельні організації. І таких прикладів є багато. Чи є це системна зміна, яка змінить нашу енергетичну реформу, її частини? Чи є це ті речі, які змінять нашу країну? Швидко – ні. Але це в 100 разів більше, ніж ми мали до Революції Гідності.